Вбив і втік. У Кам'янському затримали підозрюваного у вбивстві хатньої робітниці. Це 62-річний чоловік, господар будинку, в якому жертва пропрацювала 10 років. Затриманий екс-депутат міськради та власник мережі місцевих ломбардів. Сусіди кажуть, нічого поганого не можуть сказати про родину підозрюваного. А загибла взагалі була зразком помічниці по господарству. Про обставини трагедії далі в сюжеті. 11 ударів ножем у груди та спину. Від таких поранень померла 57-річна жінка. Її тіло знайшла сестра господарки будинку по вулиці Дніпробудівській, у якому працювала жертва. Господиня поїхала у Київ і не змогла зв'язатися зі своєю хатньою робітницею. Тож попросила родичку перевірити, чи все в порядку. Сусіди кажуть, загибла пропрацювала домашньою помічницею з 10 років. Вона як часи, кожного ранку, якщо хочеш так її побачити, десь приблизно до 9-ї вона прямує, вона десь тут на Дніпробуді жила, і вона прямує сюди, на роботу, все чітко. Все ділилось в сім'ї, може бути, ніхто нічого від Валі ніколи не услышав. Вона була дійсно домработниця. Під підозру потрапив 62-річний господар будинку, місцевий підприємець. Сусіди кажуть, не можуть сказати нічого поганого про його родину. Жодного разу там у них не було ніяких розбірок. Шуму не було. Ні скандалів, такого нічого не було чути. Тихо, мирно, все спокійно. Коли у них там були свята, вони там посвяткують трошки, і розійдуться, все. Більш нічого. Більше нічого такого не було. Сказати що про нього, щоб він якийсь був неадекватний, я такого не можу. Ну, суспільна нормальна людина. Підозрюваного у вбивстві хатньої робітниці знайшли у будинку по вулиці Донській. Він забарикадувався всередині, тримав правоохоронців на відстані, погрожуючи самогубством. Однак після 13 годин перемовин, врешті-решт, склав зброю і здався поліціянтам. Під час проведення обшуку його домоволодіння було вилучено 5 одиниць вогнепальної зброї, а також інші речові докази, які підтверджують його причетність до даної події. На даний час особу затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Вирішується питання про оголошення йому підозри за вчинення навмисного вбивства. Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. А також вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тривання під вартою. У поліції, кажуть, вони з'ясували. 5 липня вранці власник будинку та його хатня помічниця посварилися. Конфлікт виник через особисту неприязнь. Чоловік схопився за ніж. Від поранень жінка померла на місці. Галина Ізмайлова, Анна Агієва та Євген Ошарін. Open News, телеканал «Відкритий».